Якщо нації – це нарації, то дуже важливо, якою мовою ми переповідаємо ці нарації. Тому мова важить. Три постаті, які інтегрують Україну в історії нашої культури – це Франко, Шевченко і Лесі Українки. Я відчував цей емоційний зв'язок з Лесі. Тобто для мене це щось, ну, це щось раціональне. От Лесі Українка це моє. Це щось те, що супроводжує мене все життя. Це дуже важливий якийсь такий момент нашої культури. В історичній науці є такі два екстремуми: є примордіалізм і є конструктивізм. Примордіалізм говорить про те, що от історичні утворення, вони дані нам там від Бога чи від природи, залежно від того. Ну і тоді зрештою, а що ми можемо з цим робити? От ти або українець, або ні. Так? А от конструктивізм говорить про те, що всі історичні утворення, політичні утворення, вони конструюються. Причому конструюються насамперед в соціальній уяві. От ми тому згадували постійно цю книжку Бенедикта Андерсона «Imagine Communities» – «Уявлення спільноти», де він таку формулу конструктивізму голову наводить «Nations are narrations» – «Нації – це нарації». І от дивно, що якщо нації – це нарації, то дуже важливо, якою мовою ми переповідаємо ці нарації. Тому що якщо нація – це те, що мені від Бога дано або природою, тоді, ну, зрештою, байдуже, ти українською, російською чи суахілі розмовляєш, якщо ти там етнічний українець, якщо можеш це довести, хоча це дивно, так, як в сучасному світі це довести, тоді, зрештою, байдуже, якою мовою ти розмовляєш. А от якщо нації – це ж конструкти, то дуже важливо, якою мовою ми конструюємо ці конструкти. І от тоді, наприклад, в нашому наративі – це Голодомор. Так? А в іншому наративі це може бути якісь нейтральні такі голодні роки. І тому ясно, що наше майбутнє виростає з нашого минулого, але дуже важливо, якою мовою і як ми говоримо про це минуле сьогодні. Що таке голодні годи, голодні роки? Ну, так сталося, врожаю не було чи щось. Тобто зникає те, що це був геноцид. Зникає те, що це був штучно створений голод. Тобто, Це історія наших родин. Ми звідти походимо, і вона, і я. Да? Але залежно від того, як ми переповідаємо цю історію. І тут не питання в тому, російська чи українська. Можна ж і російською сказати, і українською сказати голодні роки. Да? Але от в її вона це не помічає. Це закладено. І тому, от знов-таки, наша тема різниця, так? Є різниця, якою мовою ми переповідаємо. Тому що вже в російській історичний наратив вбудовані певні такі паттерни і певні такі способи інтерпретації того, що відбувалося на цих землях. Наша задача – побудувати наш наратив. І от тут стає важливою те, якою мовою ми це розповідаємо. Тому мова важить. Будучи інтелектуалом, філософом, письменником, я категоричний супротивник того, щоб суспільством керували філософи умовно. Ну, по-перше, чому? Тому що чи не найголовніша наша функція в суспільстві – це критична функція. Ми такі, я кажу, що ми такі соціальні панки, які завжди смердять, щоб суспільство не застигло в самозакоханості. І ми не просто критичні, ми маємо бути самокритичні. Тобто ми постійно маємо перевіряти власні думки, ми постійно маємо перебувати, ну, ми і перебуваємо в цій рефлексії. А все ж таки для керувати мають менеджери. В нас просто спадок тоталітаризму, в нас така є сакралізація влади, і ми кажемо, от, ну а хто має бути влада? Ну, може найкраще, або найбагатше, або найрозумніше. Але це все тягнеться від сакралізації влади. Наша задача – десакралізувати владу і зрештою зрозуміти, що люди, які при владі, це просто менеджери, яких ми наймаємо. І вони не обов'язково мають бути топ-інтелектуалами, вони мають просто вміти робити цю роботу. І от Поппер порівнює таких справжніх політиків в ліберально-демократичних країнах з інженерами, такими соціальними інженерами. А що ти робиш, інженер? Інженер же не замислюється над питанням, там, що таке істина, там, що таке є благо, що таке є добро, там, от як має бути. Інженер розуміє, що от є конкретна проблема, її треба розв'язати, знайти найефективніший шлях до розв'язання цієї проблеми. Так само і політики.
справжні політики, та, вони мають бачити проблеми і мають мати інструментарій розв'язання цих проблем, постійно його вдосконалювати і вміти їх застосовувати. Інша річ, що хто допомагає їм, так би мовити, викартувати цей інструментарій. Ми. Та, отут наша функція. Та, філософів, істориків, соціологів, психологів, політичних аналітиків. Політики мають до нас дослухатися, тому що ми можемо підказати, де, чому це не працює. У нас є такі три постаті, які інтегрують Україну в історії нашої культури. Це Франко, Шевченко і Лесі Українка. Три різні України, тому що Франко все ж таки асоціюється з Західною Україною. Шевченка – це Надніпрянщина, і Леся – це північ. У нас тут є три важливі пам'ятники історичні в Києві. Два на пагорбах на горі, а один внизу. І от здебільшого ми згадуємо про два, ну я вже згадав, Володимир і Богдан Хмельницький. Да? А внизу біля Дніпра ж є пам'ятник Магдебурзькому праву. І от Магдебурзьке право для мене це однозначно є маркером нашої належності до європейської цивілізації. Так? Тому що на території України це відомо було понад 100 міст і містечок, де було Магдебурзьке право або там деякі інші системи права. Натомість на території сучасної Росії, здається, два. А от це дуже важливий цивілізаційний маркер, тому що що таке Європа? Так, це християнство і античний спадок, але головний античний спадок політичний – це що? Це певною мірою адаптований, трансформований поліс у вигляді вільних міст. От це те, що створило Європу. І в Україні це було однозначно. Тобто це понад 100 місць, це дуже багато. І це для мене особисто це дуже важливий пам'ятник на березі Дніпра. Я кожного разу, коли проїжджаю повз набережну, от я згадую про це, і це дуже важливий пам'ятник, і я б хотів, щоб ми пам'ятали про нього. Ковчег України.